без них не йде годинник. І світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фотоапарат. Зупинись, мить, ти дивовижна. Ой, ти лише ліфту це не кажи. Бувай. Дивись, Нолику, класно? А тебе не сваритимуть? За що? Мені тато сам дозволив поклацати його фотоапаратом. Ні, я про знімок. Може, татові і мамі неприємно, що ти їх із за рогу сфотографував? За те, який знімок? Ну ти, Дім-Дімичу, просто папараці якийсь. Папараці? Це хто по мільйону за один знімок заробляє? Звичайно, і кому плювати на всіх, крім своїх фотоапаратів? А не знаєте ви, як працює фотоапарат? От ви, наприклад, знімаєте картину природи. Світло від неї потрапляє всередину фотоапарата через його скляне око об'єктив. При цьому велика зовнішня картина перетворюється на маленьку внутрішню картинку. Цю картинку фотоапарат записує на матрицю – спеціальний електронний пристрій, чутливий до світла. Клац! І виходить знімок. Чудова ідея! Вирішено! Я буду папараці. Ого, ти ж обіцяв. Що? Нас не можна знімати. Ми ж секрет. Та годі, я потім зітру. Дім-Дімичу, припини. Все одно я вас сфоткаю. Нолик, біжімо. Ну, тримайтеся в мене. Попалися! Сенсація! Монстри і жертви! Дім-Дімичу! Допоможи! Він не допоможе! Він в апараті! Є! Упіймав! Це мій кращий кадр! Що тут за гамір? Круто! Перші фотоапарати придумали майже 200 років тому. Вони працювали дуже повільно. Заради одного портрета потрібно було сидіти нерухомо цілу годину. Потім винайшли фотоплівку. З нею вже можна було робити десяток знімків за хвилину. На плівці все виходило навпаки. Чорне білим, а біле чорним. Тільки коли з плівки зображення переносили на папір, воно ставало нормальним. Тепер знімають на цифрові камери. В них плівки немає. Відзняту картинку можна відразу подивитися на екрані. Не сподобалося – видаляй і роби заново. Та зараз уже майже всі мобільні телефони вміють фотографувати. Сімко, Нолику, веди! Ого, не ображайтеся! Я більше не буду вас фотографувати! Виходьте, ми ж друзі! Моїх друзів ледь собака не з'їв! Вибачте мені! Хочете, фотки покажу? Ну, покажи! І тут нас немає! І тут! Ех ти, папараці! Чекайте! На останньому кадрі ви точно є! Я ж пам'ятаю! Ось! Наближаємо... Як це? Не може бути! Може!
Коли ви встигли на гвинтиків обернутися? А поки ти кнопку натискав. Ми зі страху знаєш, як швидко обертаємося. Ну що, з'їв папараці? А ви чули, браці? Дів-дівич, папараці! А можна мене так більше не обзивати? Можна, якщо ти всі ці фотки видалиш. Гаразд, видалю. А цю теж видаляти? А цю, мабуть, можна залишити. Вона мені подобається. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Надягни, їх заледве видно. Їх ніби то й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Глобус. Раз, два, три. Якщо глобус швидко обертається, на ньому не утриматися. А я утримаюсь. Дай на мені ось ту нитку. Тепер не скинеш. Крути. Ну-ну. Ого! Тяжіння землі вивчаєте? А до чого тут земля? Ну, глобус, це ж модель землі. Ти чого, Сімко? Глобус круглий, а по землі ми ногами ходимо. Земля теж куля, тільки дуже-дуже велика. Не вірю. Якби земля була круглою, то люди б з неї падали, як я з глобуса. Просто земля усіх притягує. Як це? Планета Земля, на якій ми живемо, це величезна куля. Земля обертається навколо Сонця, а Місяць обертається навколо Землі. Ви запитаєте, чому вони не розлітаються? Тому що всі тіла у світі притягуються одне до одного. І до Землі притягується все, що на ній є. Люди, каміння, повітря, вода. Завдяки земному тяжінню ми не відлітаємо із Землі, а можемо ходити по ній ногами. А чому я до глобуса не притягуюсь, як до землі? Тому що він легкий. Земля більша і важча за глобус у мільйони мільярдів разів. Ми, порівняно із нею, пилиночки. Дивись, ось пилинка. Вона з глобуса не падає. Впаде, якщо глобус покрутити. То й земля обертається. Що? Знову не вірю. Ми б з неї точно впали. А чому ж тоді буває то день, то ніч, по-твоєму? Ну, тому що сонце то вгору, то вниз. Дивись, ось сонце, а ви на землі. Нолику, в тебе світло? Темно. Отже, в тебе ніч. А у мене день. Так, обертаємо землю. Ура! В мене день настав! А у мене ніч. О, знову стемніло. А у мене знову день. Гаразд, переконали. Тепер вірю, що земля обертається. Земна куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця.
За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, Земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку. Нолику! Нолику, ти де? Де? Воно де? А ні, в Караганді! І тепер мене глобус притягує! Крути! Ти ж знову впадеш! Крути, кажу! Можеш його навіть нахилити! Ось! А ти казав, що не можна на глобусі утриматися! Дивно... Нолику, ходи на сюди! Навіщо? Ну йди, йди! Не хочу! Ти не можеш! Дім-Дімичу, ножбо, подивись! Зрозуміло! Він себе на жуйку приклеїв! Ну що, Дім-Дімичу, ходімо? Ага! А я? Не кидайте мене! Допоможемо! Це ж треба! А у жуйки тяжіння навіть сильніше, ніж у землі! Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики. Без них не йде годинник, і світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Детектор брехні. Сімко, тихіше. Я у засідці. Кого жадуєш? Дім-Дімича. Ми заклалися, що він не зможе без телевізора 3 дні прожити. Справді? А можна я в засідці? Сімко! Ага, попався! Що? Ти програв, Дім-Дімичу? Скажеш ні? Ні. Це чому? Тому що я... Я не Дім-Дімич. Що? Я його брат. Оце загнув. У Дім-Дімича немає братів. А я двоюрідний. А чому тоді ви так схожі? А у нас мами, близнючки. І як тебе звуть? Мене? Сан Санич? А ви взагалі хто такі? Як це хто такі? А гарна кімнатка у Дім-Дімича. Не вірю. Брешеш ти все. А може не брешу? А може не бреше? А ми перевіримо. Як? Як? На детекторі брехні. Детектор брехні – це такий прилад, що допомагає визначити, правду каже людина чи ні. Бо коли людина бреше, вона хоч трохи, але хвилюється. Навіть якщо це і не видно, все одно у брехуна частіше б'ється серце, він нервово дихає, пітніє і таке інше. Ось такі дрібниці і помічає чуттєвий прилад. Детектор брехні викриває брехунів. А у вас нема детектора? Проте ми знаємо, як він працює. Чи боїшся, Дім-Дімичу? Ти що робиш? Слухаю пульс. Навіщо? Аби дізнатися, як часто б'ється у тебе серце. А він?
залежатиме, як часто ти кліпатимеш. А яйце навіщо? А це африканський метод. Коли людина бреше, у неї рука сама по собі стискається, і яйце тріскається. У мене не трісне. Подивимося. Чого лише й не придумували люди, щоб дізнатися правду. Наприклад, у стародавньому Китаї людині давали потримати в роті сухий рис і при цьому повідомляли, в якому злочині його звинувачують. Потім перевіряли рис. Якщо рис залишався сухим, людину визнавали винною. В стародавній Індії, відповідаючи на питання судді, людина мала стукати в гонг. Якщо вона починала стукати голосніше, то вважалося, що вона хоче приховати правду. А в Європі, якщо один лицар звинувачував іншого в брехні, вони просто билися на поєдинку. І хто перемагав, того й правда. Так, приховати правду нелегко, а дізнатися її ще складніше. Відповідай коротко, так чи ні? У тебе дві руки? А не видно. Так чи ні? Так. Ти дівчинка? Що? Так чи ні? Ні. Що за безглузді запитання? Це ми перевіряли, що буде, якщо чесно відповідатимеш. А тепер скажи, хто такі фіксики, знаєш? Ні. Ой, тобто так. Польс частіше. Ти Дім-Дімич? Ні. О, як пульс застукав. І очі закліпали. А про фіксиків від кого дізнався? Від Дім-Дімича. Не міг він про нас розказати. Це секрет. Міг. Брешеш. Не брешу. Брешеш. Ні. Ага, тріснуло яйце. Здавайся, Сан Санечу. Гаразд, Дім-Дімич я. Сидиш. Невже за пульсом можна дізнатися, що людина говорить неправду? За пульсом можна, а от за яйцем навряд чи. То ви мене обдурили? Не тебе, а Сан Санича. Ну знаєте, вас слід самих на детекторі брехні перевірити. Ха, ще чого? Краще готуйся виконувати бажання. Паріж, ти програв. Ловити їх не можуть радари будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Фен. Нолику, ти де? Я тут. Хочеш фокус покажу? Ай! Ой! Класний фокус! Довго тренувався? Та не цей фокус, а фокус із гелієм! З яким гелієм? Ну, гелій – це такий легкий газ, яким кульки надувають, щоб літали. Теж мені фокус! Я 100 разів бачив, як кульки літають! Та не про це фокус. Мені потрібен гелій з кульки. Як же його дістати? Я знаю як. Тільки потрібен фен. Для чого? Для фокуса. Гаразд. Мамо, можна я фен візьму на хвилиночку? Фен придумали, щоб сушити волосся. Всередині фена схований вентилятор, який видуває назовні струмінь повітря. Повітря розстріпує волосся і сушить його. А ще всередині фена є електрична спіраль, котра нагріває повітря, що виходить назовні. Це те, щоб волосся краще сохнуло. Звісно, підігрів можна і не вмикати, тоді фен дутиме холодним повітрям. Фен
сталося, Фен? Давай свій фокус. Зараз, увімкни Фен. І поклади цю кульку зверху на струмінь повітря. Здорово, не падає. А тепер получу я. Ти? Ой, ну так, підлечу до стелі, схоплю нитку і стягну кулю донизу. Занадто маленький і легенький. І що? Чекатимемо, поки я виросту і повищаю? Не знаю. Ні, я так не згоден. Гукай Сімку. Сімко, виходь. Ну, що тут у вас? Ось. Отакої. І як ти там опинився? Я Дім-Дімичу фокуси з Феном показував. Кумедний фокус, ха-ха-ха. А давай я тебе Феном до нолика підніму. Щоб нам удвох там теліпатися, дякую, не треба. А що треба? Швабру треба. Ти що, знаєш фокус із шваброю? Ага, ну ж бо швидше. Люди – істоти хитромудрі. Іноді звичайним приладом вони знаходять незвичне застосування. Ось, наприклад, фен. Ним можна сушити не лише волосся, але й мокрі плями на одязі. А ще за допомогою фена можна відклеювати липкі цінники. Скажімо, купили ви новий кухоль, а на ньому така ненависна наліпка, нічим не віддерти. Спробуйте погріти її феном. Клей відсохне і наліпка відлипне. Коротше, фен – дуже корисна в господарстві річ. Тільки будьте із ним максимально обережні, особливо у ванні. Якщо в цей електричний прилад потрапить вода, ви ризикуєте дістати страшний удар струмом, а фен взагалі згорить. Вдихнути трохи гелію. А це не шкідливо? Трішечки можна. Привіт, малята! Ой, Дім-Дімич, стоп фіксиком! Я ж обіцяв фокус, смішно? Ой, не можу, який у тебе голос пастлявий. Це я вже не фіксик. Гелій лише на декілька секунд голос змінює. То й добре, а то такий величезний фіксик у жоден прилад не вліз би. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Ловити їх не можуть радари будь-які. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Обладунки. 23, 24, 25. Ми йдемо шукати. Я чув, він у коридор вибіг. Ти шукай на кухні, а я у вітальні. Ой,
провалився. Може він у кабінеті тата? Тут і ховатися ніде. А в рибі? Нолику, у цій рибі і півдім Дімича не поміститься. Так? Тоді в горщику. Еге ж, скрючився там і хіхікає з нас. О, Сімко, ти це чула? Він там! Нікого! Але ж я чув хі-хі! Здалося! Ходімо в туалеті пошукаємо. Здалося! Фух, ну і задуха в цих обладунках. Заклинило! Куди ж він подівся? Ой! Хто це? Ага! Ми зарушив! І довго ви мене шукатимете? Обладунки – це міцний одяг, що захищає воїна від стріл і мечів. Обладунки робили ще в давнину. Але тільки в середньовіччя з'явилися лицарі повністю закуті в залізо. Лицарські обладунки були такими важкими, що якщо лицар падав, то вже не міг без сторонньої допомоги піднятися і залізти на коня. До речі, лицарських коней теж захищали спеціальними обладунками. Аго! Ви чого застигли? Дім Дімичу, це ти? Я! Підніміть! Мені забрало! А ти сам не можеш? Не можу! Бачите, у мене руки застрягли! Бачимо! Як прикольно! Вам прикольно? А я тепер вилізти не можу! Допоможіть мені, будь ласка! Нам зараз лише кусачки не вистачало. Кусачки? Нічого! Це я! Ну, припини! Падаю! Не можу встати! Нолику, треба все розстібнути! Швидше! Дякую, що допомогли! Та що там? Я б сам не вибрався. А лицаря треба зібрати. Ага, доки тато не прийшов. Захисний одяг потрібен не лише на війні. Мандрівники вдягають спеціальні сітки для захисту від комарів та мошок. І у бджолярів є захисний одяг. Гарні б вони були, якби не оберігалися від укусів бджіл. Хе-хе! Захисні костюми просто необхідні пожежним, щоб вони могли боротися із вогнем і рятувати людей. Але найбільше захисний одяг потрібен у космосі, адже там дуже холодно і зовсім нічим дихати. Костюм космонавта називається скафандр. Скафандр не тільки захищає космонавта, але й постачає йому повітря для дихання. До речі, комбінезони фіксиків – це теж захисні костюми. Ну як? Правильно зібрали? Наче правильно. Тільки шолома немає. Нолик за ним пішов. Дім-Дімичу, приймай шолом! Дякую, косачко. Ну-ну, лицарський кінь, заспокойся. Ну от, голова на місці. Тільки твій лицар. Хе, тепер на балерину схожий. У нього рука не опускається. Треба йому щонебудь дати. Це підійде? Звісно, так значно веселіше.